Вітром Плюс. Справжня турбота про імунітет. Як же я тебе кохаю, мій милий? Ну все, Тань, все. Мені час іти. Ну ні, ще хвилинку. А коли ми з тобою зустрінемось? Завтра. Давай о 5. Давай. Ти ж знаєш, у мене в цей час у перукарні завжди наплив людей. Я вже 100 разів відпрошувалась. Мене так з роботи попруть. Ну, тоді зідзвонимось. Але, мабуть, вже наступного тижня, бо у мене справи. Ні. 3 дні без тебе я не витримаю. Я щось придумаю. Дівчинка моя. Моя маленька. Біжи від нього, бо він тебе вб'є. Тетяна вже кілька років жила у щасливому шлюбі. Вона щиро кохала свого чоловіка Сергія, і це було взаємно. Та нещодавно в житті жінки з'явився Вадим, чоловік, від якого Тетяна буквально втратила голову і тепер розривалася поміж новим почуттям та сімейним боргом. Побачивши дивне видіння на останній зустрічі з коханцем, Тетяна дуже злякалася і вирішила звернутися по допомогу до бабусі. «Бачу, душа твоя розривається. Двох чоловіків кохаєш одночасно. Так, зовсім спокій втратила. Приходжу додому і чоловіку соромно в очі дивитися. Як почую голос Вадима, так готова бігти до нього на край світу. Дай мені праву руку. Чоловік твій людина добра. Кохає тебе по-справжньому. Я його кохаю, але сама не знаю, що це зі мною. Як зачарована. Так і є, зачарована. Кохання до цього Вадима не справжнє. Як не справжнє? Приворот на тобі дуже сильний. Якщо не знімеш його, помреш. То дівчина, яку я вчора побачила. Так. Дух її не дарма тобі примарився. Померла вона. І тебе попередити хоче. Що ж мені тепер робити? Приворот накладено через річ. Маленька така, срібляста. Часто в тебе в руках буває. Навіть не знаю, що це. Думай. Вона нещодавно до тебе потрапила. А може браслет? Мені його сестра недавно подарувала. Так, я його часто ношу, він мені дуже подобається. Але навіщо це їй? Цього я не бачу. Хоча вона давно на мого Сергія заглядається. То невже Ірка вирішила мого чоловіка до рук прибрати? Не можу поки сказати. А от як зняти приворот, тебе навчу. Тримай серветку. А тут нитку візьми. Річ, на яку накладено приворот, 3 дні в руки не бери. Тоді діє його ослабне. А на 4-й цю річ поклади на серветку на підвіконні. Вікно відкрий і тричі промов. Відлети приворот, серце моє зцілися, душа моя звільнися. Зрозуміла? Розуміла. Потім серветку ниткою зав'яжи і викинь. Так приворот зніметься. Дякую. А тепер іди. Він пожив їй, коли вона оплакувала його смерть. Їй лист надійшов від Ігоря. 17 років тому відправлення. Ти 17 років жила з думкою, що він мертвий. Ти мені щось збрехав? Мій брат живий? Знищив мою сім'ю. Пусти мене. А я жила з ним 17 років. Останніми днями в мене з'явилася надія. Є новини про Ігора. Останній лист коханого. Прем'єра серіалу. 27 березня о 20:00 на СТБ. Тетяну дуже вразили слова бабусі.
Тож, за її порадою, вона 3 дні не зустрічалася з Вадимом і не торкалася браслета. Жінка усе ще відчувала провину перед чоловіком, але сподівалася, що як тільки проведе обряд, її сімейне життя остаточно налагодиться. Дякую. До вечора, сонечко. До вечора, коханий. Провівши чоловіка на роботу, Тетяна із полегшенням відчула, що її нездорова тяга до Вадима зникла. До того ж, за 3 дні коханець їй жодного разу не дзвонив. Але жінка пам'ятала слова бабусі, що на 4-й день вона має обов'язково провести обряд. Відлети приворот, серце моє зцілися, душа моя звільнися. Відлети приворот. Несподівано, саме під час проведення ритуалу Тетяні подзвонив Вадим. Однак жінка вирішила не брати трубку. Відлети приворот, серце моє зцілися, душа моя звільнися. Відлети приворот, серце моє зцілися, душа моя звільнися. Коханець продовжував наполегливо телефонувати, і зрештою жінка не втрималася та відповіла на дзвінок. Алло? Дівчинко моя, я скучив. 3 дні не бачилися, приїдеш? Вже біжу, коханий. Того ж дня Тетяна знову поїхала до Вадима і була з ним до самого вечора. Танюша, ти просто фантастична жінка. А коли ми побачимось? Дівчинка моя, ми і так цілий день не вилізали з ліжка. Ти просто ненаситна. Іди до мене. Я сам тобі подзвоню і скажу, коли ти прийдеш. Ясно? Ясно. Тетяна повернулася додому дуже розгубленою. Вона відчувала гострий напад провини перед чоловіком. А ще жінка остаточно переконалася, що до Вадима її дійсно тягнуло нелюдськими чарами. Тетяна вирішила провести обряд до кінця і якомога швидше позбутися цього мороку. Привіт, кохана. Чому так довго? Клієнтка понад планом намалювалася. Ну, як завжди. Всім моя Танюшка потрібна. А трубку чому не брала? Волосся фарбувала, руки були брудні. Вибач, будь ласка. Вечеряти будеш? Я приготував. Ні. Я в душі одразу спати. Тетяна ледве дочекалася, поки Сергій заснув, і одразу ж пішла на кухню, аби нарешті завершити обряд. Відлети приворот, серце моє зцілися, душа моя звільнися. Відлети приворот, серце моє зцілися, душа моя звільнися. Відлети приворот, серце моє зцілися, душа моя звільнися. Виконавши ритуал, Тетяна заспокоїлася. Вона була впевнена, що чари остаточно розвіялися, і завтра вона прокинеться повністю вільною від мороку. Однак наступного ранку Тетяну розбудив телефонний дзвінок. Як виявилося, це був Вадим. І жінка відчула, що насправді дуже хоче почути його голос. Алло? Вадичок? Мила, іди снідати. Все готово. Ні-ні-ні-ні, я поспішаю. Вибач, будь ласка. Що трапилось? Хто чекає? Клієнтка. Я й маю укладку зробити на весілля доньки. Геть забула, дурепа. Заспокойся, Танюш. Давай нормально поснідаємо, я тебе відвезу. Ні-ні-ні-ні, я на метро. Бо вже пробки почалися. Вибач, будь ласка. Тетяна знову стрімголов помчалася до коханця, як тільки він її покликав. Жінка почала сумніватися, що її приворожили.
той момент їй здалося, що це і є справжнє кохання. Вадик, Вадичок, я без тебе жити не можу. Дівчинка моя, я теж скучив. Повертаючись від Вадима додому, Тетяна знову почувалася винною. Жінка геть не розуміла, чому обряд не подіяв, адже вона все зробила так, як наказала бабуся. Слухай, Ір, ти поділилася з Танюшею рецептом? Все ж таки сестри. Однак вдома на неї очікував неприємний сюрприз. Блін, мої штани! Почувши відверту розмову Ірини з Сергієм, Тетяна геть оскаженіла. Танюша? Ой, а ми й не чули, як ти прийшла. Вибач, сестричко, що заважає свого мужа спокушати. Та що ти таке говориш? А ти що робиш? З приворотом не вийшло, так ти вирішила напряму діяти, так? Тань, заспокойся, ти що? Я просто пиріжок пустив, штани замастив, а Іра каже, сіллю треба. Дякую, сестричко, насалила ти мені вже добре. Ніколи не думала, що ти до магії вдасися. Таню, припини, що ти верзеш? А чого це ти її захищаєш? Взагалі, може я невчасно, а? Я думала, ти мене кохаєш, а ти? Таню, та зачекай, зачекай! Тань, тобі здається... А, мені все здається, я не так все зрозуміла. Не робіть з мене ідіотку! Таню, Іра, Таня! Таня, стій! Алло? Таню, стій, ну куди ти біжиш? Подалі від тебе. Та зачекай, Іра справді нічого такого не робила. А продовжуєш її захищати, так? От і йди до своєї Ірини, нехай тобі штани пере та все інше робить. Розгнівана Тетяна пішла з дому, забувши свій телефон. Її сімейне щастя руйнувалося на очах, але у цьому також була і її провина. Переночувавши у подруги, Тетяна зранку приїхала до бабусі. Жінка не розуміла, чому не допоміг обряд, і не знала, що їй тепер робити. Бачу твоє подружнє життя і досі під загрозою. Так, але я все зробила, як ви сказали. І провела обряд, і браслет викинула у смітник. Але тягне мене до цього Вадима неначе магнітом. А сестра рідна, Ірка, вже мого чоловіка охмуряє. Вибери клубок, потримай у руках і мені віддай. Не ту річ ти у смітник викинула. Як не ту? Не браслет це. А що тоді? Ти вчора тримала її в руках. Цифри йдуть. Щось сріблясте. А, схоже, неначе ви набираєте цифри на телефоні. Точно, я ж вчора телефон вдома залишила. А він сріблястий у металевому корпусі. Де ти його взяла? Купила. З рук у Вадима. Ми так з ним познайомились. Він ще мені знижку гарно зробив, а потім все так понеслося. Не одна ти в нього така. Ой, не одна. Багатьох жінок він на телефони приворожує. Що? Щойно візьмеш телефон в руки і почуєш його голос, так владу над собою втрачаєш. І що ж тепер робити? Зробиш, як я сказала. 3 дні телефон в руки не бери. А на 4-й проведи обряд. Тоді все і скінчиться. Добре. Після візиту до бабусі Тетяна одразу поїхала додому, щоб знайти телефон. Але переривши все в квартирі, жінка його так і не знайшла. Вона згадала про старий телефон чоловіка, що лежав вдома про всяк випадок, і вирішила зателефонувати з нього на свій номер. Почувши голос на тому кінці, Тетяна була приголомшена. Трубку зняла її сестра. Алло? Алло, я вас слухаю. Жінка одразу ж поїхала на роботу до Ірини. Вона хотіла з'ясувати, чому її телефон опинився у сестри.
Але більше за все Тетяна воліла провести обряд і позбутися ненависного телефону. Проте на неї чекав іще один удар. Ти що, слідкуєш за мною? Взагалі-то я прийшла поговорити з сестрою. Що тобі потрібно? Ірка, віддай мені мій телефон, будь ласка. То ти тільки за цим сюди прийшла? Іра, ти думаєш, він найкращий, що це справжнє кохання, але це не так, розумієш? Послухай мене, Вадим – мій коханець. Ти взагалі совість втратиш. Тебе чоловік, тобі мало. Ми з Вадимом кохаємо одне одного. Кохаєте. І не смій нам заважати. Іра, та в нього таких, як ми з тобою, вагон. А в тебе що, хвора на голову? Віддай мені телефон, і ти сама переконайся, що це навіювання. Віддай, віддай. Та будь ласка, він мені взагалі не потрібен. Я його випадково в той раз взяла. У суботу. Женя, хто ти? Шукач забутих українських смаків. Мені завжди хочеться показувати щось те, що я знаходжу. Розкриє телеведучому Володимиру Остапчуку автентична українська страва. Не лише давню кулінарну таємницю. Це у нас буде тертюхи соковиті зі сметаною. Чи додаємо сюди трішки борошна? Пекельного? Пекельного. А й особисто. Була дівчина, з якою ти зустрічався колись. І я з нею також зустрічався, уявляєш? Прем'єра, яка покаже все про нас. Кулінарію не ліз. Пекельне борошне. У суботу о 10:10. Тетяна збиралася одразу поїхати додому, щоб провести обряд. Проте, взявши телефон до рук, жінка знову відчула непереборне бажання бути з Вадимом. Вона не могла себе контролювати, тому приїхала до будинку Вадима і чекала на нього під під'їздом. Вадик! Вадик, Вадич, прости мене, будь ласка, я дурепа. Ти найкращий чоловік у моєму житті, Вадик. Пішла геть. Ти мені набридла. Вадик. Вадик. Вадик, Вадик. Тетяна повернулася додому геть приниженою та розчавленою. Танюш. Нарешті ти повернулася. Я сподіваюся, ти заспокоїлась? Я розумію, як це вчора виглядало, але я тобі клянусь, у мене з Іркою нічого немає і бути не може. Я знаю. Я кохаю тільки тебе. Ти найдорожче, що в мене є, Танюш. Я тебе теж кохаю, але... Що трапилось? Мені потрібна твоя допомога, інакше я сама не виберусь. Я тебе слухаю. Якщо ти мене кинеш, я зрозумію, але благаю, допоможи. Тетяна в усьому зізналася чоловікові і благала пробачити її, хоча й сама не вірила, що це можливо. Цікаво. Це як? І хто тоді винний? Я розумію, що все це здається нереальним, але... Сереж, мене приворожили, мені потрібна твоя допомога, Сереж. Ти мене за дурня маєш чи що? Ні, ні, будь ласка, вислухай. Я була у провидиці, це вона мені так сказала. Сереж, то подивись сам. Ось, я правду кажу, це чари на телефоні, який я купила. Я тебе благаю, забери, будь ласка, його від мене на 3 дні. І я зможу його знищити. А потім, як хочеш, вижени мене. Сергію було боляче дізнатися про зраду дружини, якій він довіряв і щиро кохав. Він не міг повірити в існування приворотів і не знав, чи зможе пробачити її. Але його любов пересилила ревнощі, тому він погодився допомогти Тетяні. Жінка попросила Сергія сховати її мобільний на 3 дні, аби дія привороту ослабла, щоб вона змогла знищити телефон і розірвати це порочне коло. Дякую. Минуло 3 дні. Сергій, як і обіцяв, сховав телефон, а на 4-й день повернув його дружині. Провівши обряд, Тетяна викинула його у смітник. Як і казала бабуся, приворотні чари скоро відступили. Сергій знайшов у собі сили пробачити дружину, а Тетяна знову відчула любов до чоловіка. Здавалося, більше ніщо не заважатиме їхньому щастю. Твоя сестра помре.
Врятуй її, поки не пізно. Побачивши знову дівчину примару, Тетяна злякалася не на жарт. Наступного ранку вона намагалася додзвонитися Ірині, адже хотіла попередити її про небезпеку. Проте сестра не бажала з нею розмовляти і не відповідала на дзвінки. У розпачі жінка поїхала до бабусі. Доброго дня. Сідай. Ти прийшла вчасно. Я чекала на тебе. Розказуй, що вчора бачила. Ця дівчина, вона знову до мене приходила. Вона каже, що моя сестра може померти. Але чому? Я ж викинула телефон, як ви сказали. Не стій за спиною. Говори зі мною. Хто ти? Чого хочеш? Вадим подарував Ірині інший телефон. Тепер вона під його приворотом. Ні. Так. Ця дівчина, яку ти бачиш, її звати Свєта. Вона перше кохання Вадима. І вона померла? Так. Під дією привороту не витримала і наклала на себе руки. Але як? Вадим сильно хотів її, а вона не прийняла його кохання. Тоді він наклав приворот на дуже дорогий телефон. І вона бездумно прийняла його подарунок. І цим поплатилася. Швидко набридла йому. І він почав це робити з іншими дівчатами. А Свєта наклала на себе руки. Який жах! Це загрожувало і тобі. Це саме чекає і на твою сестру. Телефон той потрібно знешкодити. Поспішай. До побачення, дякую. Тетяна, не зволікаючи, кинулася до Ірини. Вона мала намір будь-якою ціною врятувати сестру від смерті. Ірка, віддай мені телефон. Забирайся геть з мого життя. І Сергію своєму передай, щоб він залишив Вадима у спокої. Що? А то цей ненормальний його перестрів, побив, він ледь живий. Блін, додзвонитися до нього не можу. Ірка, ти не розумієш, що ти робиш. Він же тебе використовує. Та невже? Ти просто мені заздриш. Так і скажи. Ні, Іра, це кохання не справжнє, розумієш? Таке ж саме було і зі мною. Він на телефон приворот наклав. От віддай мені і сама все зрозумієш. Та мені все одно, розумієш? Все одно. Ірка. Я ніколи ні до кого нічого подібного не відчувала. Ірка, він же тебе кине, як тільки з тобою награється, розумієш? А ти можеш померти. Так же сталося з однією дівчиною. Віддай телефон. Що за бред? Не віддам. Віддай телефон. Я сказала, не віддам. Ірка, не віддам. Віддай телефон. Геть, пішла. Під час падіння Тетяна дуже вдарилася головою. Але все ж таки врятувала сестру від привороту, який наклав Вадим. Адже заговорений телефон був знищений остаточно. Сестричко. За кілька днів сили привороту зникли, і сестри помирилися. Ірина дізналася, що Вадим з'їхав з квартири, яку винаймав, і більше в місті його ніколи не бачили. Бабуся ж попереджає. Небезпечно купувати мобільні телефони з рук, оскільки вони можуть кардинально змінити вашу долю, і не на краще. Адже привороти, накладені на телефони, мають велику силу та можуть передаватися навіть наступним власникам. А хто це у нас тут така гарна? Що ж ти, Льончику? Зовсім мене розлюбив і забув. Твоє серце охололо до мене. Воно наче лід. Ти криворукий, Льоня! Ну що ти наробив? Це був лід для шампанського. Зараз же гості прийдуть, і як я його тепер подам? Льоня, я не поняла, а ти що? Ти забув? Сьогодні ж річниця нашої свадьби.
Останнім часом Леонід бачив дивні видіння, і його це дуже непокоїло. Особливо чоловіка вразив останній випадок, коли він побачив незнайому дівчину у власній квартирі. Саме це видіння переслідувало його більше за інші. Леонід не знав, як все це пояснити, тому вирішив звернутися до бабусі. Принеси мені льоду, Катю. Візьми яблуко і ніж. Знаєш, деякі люди, вони як ці яблука. Зверху ніби ціле, хороше. А от всередині... Візьми в руки лід, потримай секунду і подумай про ту дівчину. На твою любов зроблено обряд на крові, остуду, щоб остудити ваші почуття, щоб ви забули одне одного. Я не розумію. Вас ніби відрізали одне від одного. Дівчина, яку ти бачиш у видіннях, твоя наречена. Та ні, у мене лише одна наречена, з якою я одружився. Ні, та незнайомка – нагадування про минуле. Вона була твоєю долею. Але хтось зруйнував ваше щастя. І це хтось дуже близький. Бачу дві літери М. І ще золоту прикрасу, яку ця людина носить. Невже це моя дружина? Її сережки вона золоті весь час носить. Скажу, коли принесеш їй сережки. І якщо це вона, зможу тобі допомогти. Повернувшись додому, Леонід весь час думав над словами бабусі. Ну, скільки разів тебе проси? Ну, не совайся по моєму плечі, ну, сережки колять. Слухай, Емо, а ти не помічала, що у тебе права сережка трохи торохтить? Мабуть, камінчик погано тримається. Ні, не помічала. Давай знімай, я віднесу до майстра, полагодить. Тримай. Ти такий. Леонід хоча й не дуже вірив, що дружина могла зробити на нього обряд, але все ж вирішив це перевірити, взявши в неї золоті сережки, щоб показати бабусі. Наступного дня Леонід прокручував у думках останні події. Робота зовсім не йшла йому до голови. Неуважність та відстороненість Леоніда помітив його друг і колега по роботі Макс. Алло? Де ти є? Ти щось питав? Слухай, що з тобою останнім часом коїться? Ти геть на себе не схожий. На нараду запізнився. Івана Петровича розлютив. Ти ж знаєш, шефом жарти погані. Привіт. Перерва? Так. Там тебе Іван Петрович розшукує, увесь відділ на вуха поставив. Не можу тобі додзвонитись. Твою ж попили кави називається. О, Макс телефон забув. Він вже не почує. Я йому віддам. Повертаю тобі твою книжку. Дякую. Проковтнула за одну ніч. Радий, що тобі сподобалось. Я її ще в університеті прочитав. Це ж вона та сама дівчина. Леонід був дуже здивований тим, що дівчина з його видінь, виявляється, була знайомою Макса. Але спитати у друга про неї він не наважився, тому вирішив прослідкувати за ним. І хоч Макс говорив, що після роботи в нього мала бути ділова зустріч, схоже, що це було не зовсім так.
Побачивши, з ким зустрічався Макс, Леонід був ще більш вражений. Адже це була та сама дівчина, яка останнім часом йому ввижалася. Так, от яка у тебе ділова зустріч? А хто це, Макс? Я не зрозумів. А ти що, слідкуєш за мною? Та... Дійсно, що це? Вибач. Ага. Леоніду було дуже незручно за свою поведінку перед Максом та перед його дівчиною Яною. Зовсім розгублений, він повернувся додому, де на нього вже чекала сердита дружина. Ну, нарешті. І де тебе носить? Робочий день вже давно закінчився. І знаєш, наступного разу, коли ти будеш запізнюватись, телефонуй. І взагалі, досить розкидувати свої речі. Ну як ти задовбав? Ніяк не привчу тебе до порядку. Хто це? А звідки я знаю? Я цю книжку з університетських часів ще не розкривав. Недавно два свої колезі почитати, вона мені сьогодні повернула. Це ти комусь іншому будеш розказувати. Я останній раз питаю, хто це? Якщо чесно, я не знаю. Кабель ти, Льоня, а мама мене попереджала. Реакція дружини здивувала Леоніда. Він вирішив, що Ема дійсно щось знає про його минуле і що саме вона розлучила їх з коханою. Дивлячись на фотокартку, раптом Леонід згадав усе, пов'язане з Яною. Ну, Льонь, ну припини. Люди дивляться. У мене є до тебе важлива справа. Льоня, не лякай мене. Дуже важливо. Заплющ очі. Не підглядай. Яночко, ти... Ти станеш моєю дружиною? Леонід зрозумів, що ця дівчина не просто так приходить до нього у видіннях. Вона реальна, і їх дійсно пов'язувало минуле. Наступного дня Леонід знову приїхав до бабусі за порадою. Хтось проти вас з Яною провів обряд. Холодне серце називається. Після нього закохані забувають одне про одного. Але якщо кохання сильне і справжнє, воно проривається. Ось чому у вас і почались видіння. Ходім. Вітаю. Ти мені сережки дружини приніс? А, так. Ось вони. Ні. Твоя дружина тут ні при чому. Це хтось інший. Але хто? Хтось добре з нею знайомий. Бачу, ця людина розрізала вашу спільну з Яною фотографію і розділила її на дві половинки. Так, Ема знайшла одну таку половинку. Іншу слід шукати у твоєї колишньої дівчини. Але хто ж міг таке зробити з нами? Навіть не знаю, на кого й думати. Дві літери. Так це ж мій друг Макс. Повне ім'я Максим. Дві М. А у нього ще золотий браслет на руці. Як тільки ти виведеш на чисту воду винуватця, так усе в тебе в житті і налагодиться. Але ж якщо він не зізнається... Катю, принеси йому настоянку. Ось, візьміть. Даси ж цю настоянку другові. Як тільки він її вип'є, так і відкриє всю правду. І якщо він винен, принесеш мені його золотий браслет.
Добре. Дякую. Довго Леоніду чекати не довелося, адже наступного дня Макс сам завітав до нього по справі. Ось документи. Іван Петрович попросив терміново переглянути і підписати. Слухай, у тебе вигляд якийсь поганенький. Занедужав. Температура піднялась. Хотів лікарняний взяти, але Іван Петрович, сам розумієш. О, а в мене якраз є чудовий засіб. Ти сідай. За пару годин будеш як огірок. Сідай, сідай. Давай. Поїду дна. Там самі трави. Ого. Дуже цілющ. Красиво, так виграє. Ого. Нічого така. Ось так краще. Послухай, Макс. А ти знаєш, що ми з Яною збиралися одружитися? З якою Яною? З тією самою, з якою ти зараз зустрічаєшся. А, то ти все ж таки згадав? А я що, повинен був її забути? Та й гадки немає. Ну, ми ж разом з тобою познайомилися з нею. Разом почали залицятися. Потім вона обрала тебе, і ти навіть їй пропозицію зробив. Але потім втік і зробив вигляд, що не знаєш її. Я запитав у неї, як вона до тебе ставиться. Вона сказала, що не знає тебе, і я вирішив, що це значить, що, ну, що вона бачити тебе не хоче, розумієш? Потім ти ще й одружився з Емою, і я просто вирішив спробувати ще раз. Чекай. Хочеш знову мені все зіпсувати, так? Ти хочеш сказати, що не знаєш, чому її забув? Знаю. Тому що ти боягуз. Зробив пропозицію і втік. Але цього разу я тобі Яну не віддам. Зрозумів? Леонід був шокований тим, що почув від друга, але зрозумів, що не Макс розлучив їх із Яною. Адже випивши настоянку, він сказав лише правду. Того ж дня сталося те, що вразило Леоніда ще більше. Можна? Проходьте, будь ласка. Дякую. Прошу. Ви мені пробачте, будь ласка. Я розумію, що це безглуздо, і вам це може здаватися дивним. Але я відчула, що ми знайомі. Розумієте, просто я йшла вулицею і раптово згадала цей будинок. І код від під'їзду. І квартиру згадала. І вас. Ніби я тут вже бувала. І ось іще. Це. Я знайшла у себе. Я навіть не знаю, з чого почати. Так. Я на декілька хвилин вийшла в магазин. А ти вже розважаєшся? Я перепрошую. Це не те, що ви подумали. Я випадково тут опинилася. Я вже йду. Давай, давай. Приперлась тут. Чужих чоловіків уводить. Я не зачекаю. Я. Так ти не знаєш її. О, а ось і друга половинка фотографії знайшлась. Ема, пробач. Я люблю цю дівчину. Я завжди любив лише її. Скотина! Ема, ти куди? До мами! Я тебе ненавиджу! Леонід не хотів робити боляче своїй дружині, однак він не міг приховувати почуття до Яни, які знову відродилися у його серці. Емма? Привіт, сину.
Чула я про твої неподобства. І як ти докотився до такого життя? Та до якого такого? От тільки не надо. Я дзвонила Емі, і вона мені півгодини зі сльозами розповідала про те, як ти її зміняєш. Мало того, ти притаскав свою любовницю до себе додому. Синок, ну як тобі не стидно? Ну твоя Ема, вона ж золото. Мама, ми з Емою дорослі люди і самі розберемося. Да, ти розберешся. Та ти все життя не міг собі нормальної дівчини знайти. І от якби не я, то й досі невідомо, з ким би ти зустрічався. Мама! Мама. Мама. Де я Ем? Що? Що ти там бурчиш? Леонід здогадався, що причетною до його розлуки з Яною може бути його рідна мати. Щоб підтвердити або спростувати цю думку, Леонід знову звернувся до бабусі. Ось ці золоті каблучки належать моїй матері. Скажіть, це її рук справа? Катю, принеси мені землі. Земле, матінко, допоможи неправду розпізнати. Ти вгадав, в усьому цьому виною твоя мати. Не подобалася їй твоя Яна, бо була із бідної сім'ї. Так яке це має значення? Натомість вона підібрала тобі іншу наречену, із заможної родини. Батько в неї дуже впливова людина. Так, це правда. Вона провела ритуал, щоб ти і Яна забули одне одного. Бо хотіла для тебе кращого життя. Але ваше кохання таке сильне, що пробилося, не дивлячись на ритуал. Та є одне але. Твоя мати, коли провела ритуал на крові, пожертвувала свої життєві сили. І чим більш буде кріпким ваше кохання, тим гірше буде твоїй матері. Минуло кілька днів. Леонід відчував, що з кожним разом все сильніше кохає Яну. Чоловік не повірив бабусі, і вони почали зустрічатися. Льонь. Ми ж більше ніколи не розлучимося. Леонід почувався щасливим поруч з коханою дівчиною, але, як виявилося, перестороги бабусі були зовсім немарними. Алло? Які лікарні? Добре, їду. Щось сталося? Так, мама в лікарню потрапила. Леонід прийняв непросте для себе рішення і зробив вибір на користь матері. Він покинув Яну, так їй нічого до кінця й не пояснивши. Мати Леоніда тепер була важко хвора, і він мусив за неї доглядати. Мам. Я знаю, ти провела ритуал. Ти забрала кохання усього мого життя. Тепер я ніколи не буду щасливий. Бо не можу бути з Яною. Я був у ясновидиці. Ми з Яною знайшли одне одного. І все згадали. Але заради твого життя я відмовився від неї.
Синочок, вибач мені. Я так завинила перед тобою, але ж я хотіла як краще. Минув місяць. Леонід не міг забути Яну. Та хоч як йому не було важко, він твердо вирішив, що не повернеться до неї, аби врятувати життя матері. Але несподівано Яна сама прийшла до Леоніда з важливою новиною. Яна, я... Як там? Льоню, у мене буде дитина. У нас буде дитина, Льоню. Але якщо ти вже зробив свій вибір, то ми, мабуть, більше не побачимося. Яночко, як же мені хочеться тримати тебе так завжди. Вибач. Алло. Щось сталося? Як з'ясувалося, мати Леоніда прийняла ліки, які були їй протипоказані, і призвели до смерті. Жінка принесла себе у жертву заради щастя сина. Леонід з Яною одружилися, але він назавжди пам'ятатиме, якою ціною йому дісталося щастя. Бабуся нагадує, закохані повинні берегти свої спільні фотографії до весілля, щоб без їхньої згоди ніхто сторонній не узяв їх, бо на ці знімки можна провести обряд на розлуку. Віка, Віка, стій, не треба. Віка, не треба. Руслан, припини. Віка. Що з тобою? Я ж тебе викинула! Два роки тому Наталя вийшла заміж за вдівця Руслана. Але він так часто згадував свою померлу дружину Віку, наче й досі кохав саме її, а не Наталю. І коли фотографія покійниці знову опинилася в їхній спальні, Наталя дуже злякалася та поїхала до бабусі. Я цю фотографію викинула, а вона знову з'явилася. Це жах якийсь. Ви не хвилюйтесь. Я впевнена, що бабуся зможе все пояснити і вам допомогти. Доброго дня. Доброго. Розповідай, чого так хвилюєшся? Дайте бабусі фотографію тієї жінки. Ось. Вона давно померла, а мій чоловік весь час її згадує. Віка те вміла, Віка се робила. Іноді навіть іменем її мене називає. Недобре це. І я ж кажу, нас в сім'ї наче троє з неї. Як її позбутися, якщо навіть фотографію викинути неможливо? А ніяк. Ніколи ти її не позбудешся. Бачу я, що твого чоловіка і цю Віку пов'язує кров. І що мені робити? До кінця життя терпіти це? Покинь свого чоловіка. І все в тебе буде добре. Але я не можу кинути Руслана. Ми не так давно одружилися. І взагалі, я його кохаю. Ти хотіла поради? Я тобі сказав. Наталя не могла змиритися з тим, що почула від бабусі. Вона вирішила боротися за своє щастя з Русланом. Про візит до провидиці Наталя розповіла своїй подрузі Світлані. Ви, знаєш, взагалі такі молодці з Русіком ще на літо на дачу переїхали. Угу. Слухай, Світ, у мене щось з голови не виходять ті слова баби Люби. Та я тобі казала, нічим тобі та сільська магія не допоможе. Ти б мене краще слухала. Ти казала почекати. Скільки можна чекати? Вже 2 роки минуло. Твій Русік скільки з Вікою був одружений? 8. І ще 2 роки до цього зустрічалися. Ну от.
Максимум 5 років, і він її забуде. Я таке в одного психолога читала. Треба половина того часу, що пара була разом, і все. Він забуде. Ще 3 роки я не витримаю. А ти дивися на все із позитивної точки зору. Якщо він так про Віку згадує, то коли ти помреш, він взагалі тебе до кінця життя не забуде. Ну, дякую. Потішила. Тільки щось я не впевнена, що Русік мене кохає так само, як ту Віку. А тобі є її фотки? Та повно. Покажи. Наталя без проблем знайшла фотографії Віки, адже Руслан зберігав їх навіть на дачі. Ось. На всіх фотографіях Віка була з яскравим макіяжем та грайливо посміхалася. Слухай, ну так мені ж тепер усе ясно. Що тобі ясно? А я б на місці чоловіків теж би цю Віку згадувала. Ти нормальна подруга, таке казати? Я думала, ти мене підтримаєш. Я справжня подруга. Ну, то хто тобі правду, окрім мене, скаже? Ні, ну серйозно, ти подивися на цю Віку. Жінка свято, яскрава, усміхнена, у сексі платічка. І на себе подивись. Я ж вдома. Угу. Ти не вдома. У сірих кофтах і з дулькою ходиш. От і думай, чого твій Русік так запав на ту Віку. Слова Світлани переконали Наталю. Наступного ж дня вона купила собі новий одяг та червону помаду. Наталя вирішила стати схожою на Віку, щоб підкорити серце Руслана так, як це вдалося його колишній дружині. Жінка сподівалася, що ефектна сукня та яскравий макіяж змусять чоловіка подивитися на неї іншими очима. Через пару годин Наталю було не впізнати. Вона постаралася зробити все, аби стати дуже схожою на Віку. Наталя із хвилюванням чекала, як Руслан відреагує на її перевтілення. Ната, що це з тобою? Тобі не подобається? Ну, якось дивно я тобі. Дурна була ідея, я краще зніму. Ні-ні-ні, зачекай. Одразу попереджаю, я не встигла приготувати вечерю. Може, там сходимо суші поїмо? Слухай, а може не ту вечерю? Я хочу ти просто зараз. Суші замовимо потім. Наталя почувалася щасливою. Після того, як вона змінилася, в Руслані прокинулася до неї така палка пристрасть, якої не було навіть у їх медовий місяць. Такі затори в місті, просто ж. Минув тиждень. Світлана запросила Наталю до кав'ярні, щоб познайомити її зі своїм молодим чоловіком Антоном. Поки він запізнювався, Наталя вирішила розповісти подрузі про зміни в своєму житті. Ой, Натка, ти просто бомба. Я ніяк не можу звикнути, що ти така. Та я сама себе перші дні в дзеркалі не впізнавала. Ну, а Русік, як він відреагував на такі зміни? У нас все просто супер. Подарунки, квіти, ночі кохання. Все як у кіно. Та й стільки чоловіків на вулиці почали звертати увагу, скільки за все життя не було. О, а може і мені змінитися? Може, Антон тоді швидше пропозиції зробить? Ну, знаєш, тобі буде гарно в короткому. Та ще б трохи волосся висвітлити. Ну, з іншого боку, він покохав мене таку, як я є. Може бути зворотна реакція. Привіт. О, Антон. Вибачте, дівчата, трохи на роботі затримали, та ще й пробки. Антон, це Наталя. Наталю, це Антон. Дуже приємно. Котя, ну, сідай. Так. Ти зголоднів? Я крильця нам замовила. Ну, дуже смачні. Тобі сподобається. Свят, чого ти метушишся? Ну, може, я хочу такий салат, як в Наталі. Антош, а що там на роботі? Чого ти затримався? Та встановлювали новий програмний комплекс. Антоша у нас найкращий айтішник на фірмі. Ой, а ви, напевно, і в ноутбуках розбираєтеся? Ну, звичайно. А не могли перевірити мій? Бо в сервісі не можуть сказати, чому він постійно вимикається. Домовились. Заїду на днях, то й подивлюся. Тільки я зараз на дачі живу. Та це не проблема, я на машині. Диктуйте свій номер. Антош, а як мій комп подивитись, немає часу. Свят, ну, чого ти починаєш? Ну, і з твоїм розберемося. Наталь, диктуйте номер.
0,97. Через декілька днів, коли Руслан був у відрядженні, Наталі подзвонив Антон. Він сказав, що сьогодні в нього вихідний, і він готовий приїхати за місто та подивитись її ноутбук. Я тут тобі каву і черешні принесла. А я вже закінчив. Можеш приймати роботу. Так швидко? Ти просто чарівник. Спочатку подивись. Вау! Він працює. Тільки тепер значки зовсім інакші. Так, я оновив програмне забезпечення. І порада тобі на майбутнє, слідкуй, щоб не перегрівався. Отут. Я так вдячна тобі, бо мій чоловік взагалі не тямить комп'ютерів. Ну, тепер ти знаєш, до кого звертатись. Ой, навіть не знаю, як тобі віддячити. Можна просто... Ні, ти неправильно подумав. Так. Я казала про допомогу. Мені просто здалося, що... Ні, тобі неправильно здалося. В мене є чоловік, а в тебе Свєта. До речі, яка тебе кохає. Так, пробач, я... Ти права. Слухай, давай просто забудемо цей інцидент, добре? Наталя хотіла вірити, що поцілунок Антона – це лише непорозуміння, і не стала нічого розповідати Світлані, щоб не робити їй боляче. У неділю був день народження Світлани. Наталя вже збиралася йти на вечірку до подруги, коли Світлана сама їй зателефонувала. Алло? Ну, привіт, іменинице. З ним народження тебе. Зараз я приїду і побажаю тобі особисто. Тільки на вечірці буду сама, бо Руслан ще у відрядженні. Як не треба? Світлана сказала, що вона захворіла, тому вечірка скасовується, і день народження вона святкувати не буде. Шкода, звичайно, але ти там одужуй. Подарунок на тебе чекає. Алло? Так, Антон. Несподівано Наталі подзвонив Антон, щоб спитати, коли вона буде на дні народження Світлани. Адже всі гості вже зібралися в кав'ярні, а з її досі немає. Наталя зрозуміла, що Світлана їй збрехала. Будь ласка, адресу цієї кав'ярні. Дякую. От, значить, яка ти подруга, Світланка. День народження був у розпалі, коли туди прийшла ображена Наталя. Антон саме збирався промовити тост на честь Світлани. Так, а зараз, будь ласка, хвилинку уваги. Хочу побажати нашій іменинниці, щоб збулася її найбільша мрія. А давай краще побажаємо їй здоров'ячка. Наталю, як ти себе почуваєш, подругу? Одужала вже. А звідки ти дізналася, де ми? Жіноча інтуїція підказала. Це твій подарунок, дорогенька. І можна тебе на пару слів? Та без проблем. Святочка, я, звичайно, все розумію. Це твій день народження. І ти можеш запрошувати кого хочеш. Але мені здавалося, що ми подруги. Знаєш, мені теж так здавалося. Ще вчора. І не запросила я тебе, тому що не хотіла собі настрій псувати. Не дуже приємно дивитися, як ти клеїшся до мого Антона. Я? Ти здуріла? Я, може, й дурна, але не сліпа. І прекрасно бачу, що ти на нього запала. Думаєш, нічого не помітила? Антончик, подивіться, будь ласка, мій ноутбук. Я просто спитала в нього. Ти просто поклала на нього око. Ти дуже помиляєшся. Антон сам до мене залицявся, а я його відшила. Серйозно? І саме тому ти припхалася сюди в своєму декольте до пупа. Дівчата, пішли до гостей. Що тут у вас відбувається? Вже нічого. Я йду додому. Може, тебе хоч провести? А давай. Наталя сама не очікувала такого від себе, але їй нестерпно захотілося помститися Світлані за образливі слова подруги. Наче в тумані, Наталя запросила до себе Антона і провела з ним ніч. Вранці вона з жахом зрозуміла, що накоїла. Більше за все Наталя боялася, що Руслан може повернутися Антон! З відрядження просто Антон, зараз. Вставай! Ще так рано, іди до мене. Зараз може приїхати Руслан, і тобі треба валити звідси.
Ой, Віка? Раптом Наталі стало моторошно, адже їй здалося, що замість свого відображення вона бачить у дзеркалі Віку. Збирайся геть звідси! Наталя не розуміла, що з нею відбувається. Раніше вона б ніколи так підло не вчинила. Жінку дуже налякали неприємні зміни у собі, а також дивне видіння. Тому вона знову поїхала до бабусі. Розумієте? Мені наче дві різні людини живуть. Я не можу контролювати те, що робить та інша погана людина. Кажеш, запаморочення находить. Я вам присягаюся. Я не хотіла зраджувати чоловіку. Візьми. Тим більше з хлопцем подруги. Але я не можу пояснити, що саме мене змусило. Наче я була не я. Ну, ти ж хотіла змінитися, щоб подобатися чоловікові. Але ж не такою ціною. Руслан приїхав, а я йому в очі глянути не можу. Ти себе втратила, бо захотіла бути схожою на покійну. От її доля на тебе і впливає. Що ж мені робити? Повернися до свого колишнього вигляду, поки не пізно. Бо буде з тобою те, що і з Вікою. Наталя не хотіла повторювати долю Віки і помирати молодою. Цього разу вона вирішила дослухатися до поради бабусі. Алло? Так, коханий? Зараз? Наталі зателефонував Руслан і запропонував піти разом до театру. Тому вона вирішила поки відкласти повернення до власного образу і поспішила на зустріч із чоловіком. Наталя прийшла трохи зарано і вирішила почекати чоловіка біля театру. Раптом вона побачила Антона. Наталя? Антон? Привіт! А ти теж до театру? Та який театр? Я тут працюю недалеко. От йшов додому, тебе побачив. Слухай, Нат, а чому ти не відповідаєш на мої дзвінки та смс? Я ж тобі вже все пояснила. Повернувся мій чоловік і... Нам не потрібно більше з тобою зустрічатися. Це принесе великі проблеми для всіх. Ж нам було так добре разом. Слухай, Нат, я просто не можу тебе забути після тої ночі. Ти просто надзвичайна. А знаєш, мені подобається твоя наполегливість. Ти навіть не уявляєш, на що я заради тебе здатен. І на що ж? Тільки шанс просто покажу. Чувак, вони відплив тебе від неї. Ти ж... Хто це? Руслан, це Антон, наречений моєї подруги Свєти. Чому до тебе ліза? Це не те, про що ти подумав. Не роби з мене ідіота. Давай додому. А театр? Театр мені тут вистачило. Таксі чоловік ще стримувався, але вдома вибухнув справжній скандал. Руслан зібрав всі нові речі Наталі та наказав їх викинути. Я хочу, щоб ти була така, як раніше. Але я змінилася заради тебе. Хотіла бути схожою на твою Віку, яку ти ніяк забути не можеш. І, до речі, тобі це раніше подобалося. Так, подобалося. Але я женився на тобі, тому що ти зовсім не була схожа на Віку. А зараз я бачу, що ви всі красиві і сірі миші однаково дивитися наліво. Ах, я сіра миша. Так ти мені брехав про кохання, коли одружувався? Ну ти й скотина. Давай, битуйся, давай! Та, будь ласка! Тепер ти зовсім схожа на Віку. Що ти робиш? Гарячий скандал закінчився не менш палким примиренням. Однак цієї ж ночі Наталі наснився жахливий сон. Чоловіча рука штовхала дівчину зі сходів, а та падала і помирала. Обличчя її не було видно, але Наталя відчувала, що вона знає нещасну. Сон був настільки реалістичним, що в серці Наталі оселився страх. Вона навіть стала боятися сходів. Налякана Наталя знову поїхала по допомогу до бабусі. Чого приходиш, коли порад моїх не слухаєш? Пробачте,
Але мені дуже потрібно дізнатися, як померла Віка. А в чоловіка свого чого не спитаєш? Руслан не любить про це говорити. Розповідав тільки, що це сталося через нещасний випадок. Ану, простягни долоні. Бачу я, що Віка загинула не сама. І не випадково. Насильницькою була її смерть. І тебе це чекає. Що? І що мені робити? Я врятуюся, якщо стану такою, як була. Вже запізно. Колесо долі розкрутилося. На ось, візьми. Це оберіг. Він захистить тебе в час біди. Дякую вам. Вибачте, що не дослухалася вас раніше. Вдома Наталя довго чекала слушної миті, щоб розпитати Руслана про смерть Віки. А можна я в тебе дещо запитаю? Питай. Я ж бачу тебе цілий день щось мучає. А як загинула Віка? Я тобі вже розказував. А мені розповідали, що її били. Ти б менше чуток слухала. Добре. Я скажу, закриємо цю тему. Вона мене зраджувала. А її хахаль випадково штовхнув зі сходів. А чому ти мені раніше про це не говорив? Ти сама не розумієш? Я навіть це згадувати не хочу, не те, що розказувати. Все. Пішли спати. Зараз. Слухай, а ти ніде не бачив таке маленьке, кругле дзеркальце? Ната, яке дзеркальце? Вже ніч на дворі. Пішли спати. Наталя подумала, що її, як і Віку, може вбити коханець, адже Антон наполегливо шукав з нею зустрічі. Наталя вирішила поговорити з ним відверто. Тільки її дуже хвилювало те, що оберіг вона так і не знайшла. Я прийшла попросити, щоб ти залишив мене в спокої. Ми більше не будемо разом. Я кохаю свого чоловіка і хочу помиритися зі Святою. Ну, я для тебе просто іграшка, так? Ти ж сама мене на ніч запросила. Я тебе так просто не відпущу, Наталя. Пусти, або я почну кричати. Розмова з Антоном лише підтвердила підозри Наталі. Жінка раділа, що нарешті поставила крапку у їхніх відносинах і уникнула небезпеки. Та вона навіть не могла уявити, які страшні новини чекають на неї вдома. Привіт. Руслана, що трапилося? Прийшла? Погані. Шлюха. Чому ти так зі мною розмовляєш? А як ще з такими, як ти, можна розмовляти? Мені згинула Свята. Антон вже сказав їй, що спав з тобою. Я тобі зараз... Рот закрий! Я вже наслухався від Віки. Вона мені теж намагалась щось пояснити перед смертю. То це ти? Це ти сам бив Віку? Так. Да? Бо вона мене зрадила. І тебе я вб'ю. На щастя, бабусин оберіг вчасно трапився Руслану під ноги і таким чином врятував Наталю від смерті. Жінка викликала поліцію, і Руслана засудили за вбивство Віки. Наталя розлучилася з чоловіком та повернулася до свого звичного вигляду. Її життя змінилося на краще, і зараз вона у нових щасливих стосунках. Бабуся завжди каже, не намагайтеся стати схожим на когось іншого. Цінуйте себе і приймайте такими, якими ви є. Бо разом із чужою зовнішністю
ви можете притягнути у своє життя чужу долю і чужі негаразди. Серьож, іди вже, ми готові. Е? Серьож, ми ж чекаємо тебе, ну де ти? Сереж, може ти мене обіймеш, а? Чи солю на руки візьмеш? А я ближче до тебе. Слухай, припини цю паніку. Галина Миколаївна, давайте швидше, бо в мене справа. Так, дітки, посміхаємось. О! Все, я побіг, буду пізно, на вечерю не чекайте. Все. Мам, ну покажи, що там, давай. Так дивно, Сережі немає на фото. Не стикає. Олена зі своїм чоловіком Сергієм вже 5 років жили у любові та злагоді. Вони були дуже щасливі, коли нарешті в них народилася донечка Соломійка. Молоді батьки стали частіше робити сімейні портрети. Але одного разу, коли мама Олени зробила знімок щасливої родини, Сергія на фото не виявилося. Це дуже стривожило молоду жінку, тому вона поїхала до бабусі, аби дізнатися, чому так сталося. Розумієте, ми усі разом сиділи. Я, Соломійка і Сережа. А на фото його ніби не було. Що це може означати? Поганий це знак. А з чоловіком ви як живете? Ну, коли народилась наша донечка, він став якимсь чужим, таким холодним. Нам час не приділяє, додому пізно повертається. Дай руку праву. Бачу, обручка на тобі не справжня. Як це не справжня? Це не та обручка, котру тобі чоловік на весіллі одягав. Як же так? А ось так. Обручку загубити, сім'ю зруйнувати. Якщо не знайдеш обручку, чоловік піде від тебе назавжди. Як же так може бути, що це не справжня обручка? Я ж її ніколи не знімаю. Кажу, що бачу. Якщо зараз не знайдеш обручку, то потім будеш багато плакати гіркими сльозами. Шукай обручку. Почувши слова бабусі, Олена не знала, що й думати. Адже вона ніколи за 5 років шлюбу не знімала свою обручку. Жінка вирішила, що бабуся помилилася і проігнорувала її пораду. Дякую. Я їй таку круту іграшку купила, дивись. І нам смаколики до чаю. Тримай лінцю. Ну що, у Солі все добре, вона спить, їсть, плаче і так по кругу. Тільки від Сережки взагалі немає ніякої допомоги. Блін, ви ж так довго йшли до того, щоб завагітніти і Солю народити. Його ніби підмінили. Вічно у справах, вічно зайняти. Вчора додому прийшов 3:30 ранку. Де був, не каже. Став зовсім чужий. Клянусь. Так, може, баба Люба права, і він такий через те, що ця обручка не твоя? Та, ні, це якісь такі старі забобони. Навіть якби я в це повірила, я ж її ніколи не знімаю. Навіть в ванній кімнаті. Слухай, так це ж... Згадай, десь за місяць до пологів тебе почали набрякати руки. І тоді ти зняла обручку. Боже, я ж тоді як бегемот ходила. Я ж тоді мамі віддала обручку, щоб вона її до ювеліра віднесла. Так я ж кажу. От, може, тоді вона й потрапила в чужі руки? Та ні, мама би такого не допустила. Вона швидко це все зробила. Сьогодні взяла, на наступний день принесла. Лєнка, я думаю, що тобі потрібно все одно поговорити з мамою. Ну, реально, це ж єдиний випадок, коли ти знімала обручку. Ну, добре, ходім до нас, будемо пити чай і солі годувати. Повернувшись з прогулянки,
Олена навіть уявити не могла, яка несподіванка на неї чекала вдома. Він пішов. Хто пішов? Сергій? Так, його речей немає, він пішов від нас. Так, сонце, спокійно. Видихни. Набирай його. Дзвони йому, давай, давай. Дзвони. Зараз. Поза зоною. Так, я зараз до нього на роботу піду і все поясню. Можеш, будь ласка, з Олею побути, гаразд? Так, звісно. Ага, давай. Біжи. Лінусь, дозволяй надавати йому ляпасів. По дорозі Олена ще декілька разів набирала номер Сергія, але він не відповідав. Хвилюючись, вона приїхала до його офісу з надією зустрітися і поговорити з чоловіком. Говоримо як дорослі. Я нічого не розумію. Я не хочу з тобою розмовляти. Як не хочеш. Відійди, я поспішаю. Олена була шокована поведінкою Сергія. Ситуація не вкладалася в її голові, але вона розуміла, що треба негайно діяти. Тому жінка вирішила поговорити з мамою про свою обручку і, не зволікаючи, поїхала до неї на дачу. Як це пішов? Олена розказала матері, що чоловік її кинув. Галина Миколаївна була приголомшена цією новиною. Вона не могла повірити, що Сергій міг так підло вчинити з її донькою. Я, чесно кажучи, не знаю, що робити. Як же так, доню? Ви ж були такою парою. Він же так тебе любив. Любив і тепер розлюбив. Не можу повірити. Ой, мам, дякую. Слухай, а чи можу я в тебе трошки пожити тут на дачі? Ти б мені Соло допомогла, бо я із-за Сергія якась сама не своя. Ну, звісно, доця. Можеш на мене розчитувати. Дякую, мамуль. Сподіваюсь, Карінка не буде проти. До речі, як вона? Ой, я ж забула тобі розказати. Ти знаєш, а Каріна переїхала до свого нового мужчини. Та невже? От комусь пощастило. Не кажи так. В неї хоч другий батько, але вона все ж рідна тобі. Ну, добре, я не про неї. Пам'ятаєш, перед пологами я тобі віддавала свою обручку. Да? А що таке? А ти мені повернула мою обручку? В тому-то й діло. Вона як скрізь землю тоді провалилася. Тому просто купила таку саму на розмір більшу. Мам, чому ти нічого мені не сказала? Доню, прости мене. Я ж не знала, що це такий дурний знак. Не знала вона. Мені тепер що робити, мам? Олена зрозуміла, що бабуся була права. Вона насправді носить не свою обручку, і всі негаразди з чоловіком сталися через це. Жінка дуже хотіла повернути Сергія, тому знову приїхала по допомогу до бабусі. Пішов твій чоловік від тебе? Так, пішов і ще дізналася, що це моя мама загубила мою обручку. Не можна обручку не тільки губити, а й давати комусь приміряти. Тепер твою обручку носить інша жінка. Що? Як це інша жінка? Цього ще не вистачало. Вона спочатку взяла її, але не носила. Тоді твій чоловік став холодний. А коли вона одягла твою обручку, він пішов. Бо зв'язок між вами був зруйнований. Ну, як тепер бути? Шукай обручку. Забери її у тієї жінки. А також забери обручку свого чоловіка. Як тільки вони в тебе опиняться, зв'яжи їх червоною стрічкою і скажи наступні слова. Зараз. Як золоті обручки знайшлися, так і мій чоловік нехай знайде дорогу до мене. Хай наші душі зв'яжуться трьома вузлами і ніколи більше не розв'яжуться. І що, він справді повернеться? Справді. А коли він повернеться, зроби так, щоб ви знову обмінялися цими обручками. Все запам'ятала? Так. А тепер йди. Олена мала негайно розшукати розлучницю.
Оскільки Сергій не виходив на зв'язок, Олена зустрілася з його близьким другом Ігорем, щоб дізнатися, де зараз мешкає її чоловік. Нова адреса, Сережа. Вибач, мені шкода тебе і Соломіку, але Серега мій друг. Я на його боці. Нічого особистого. Просто чоловіча дружба. Чоловіча дружба? Ну добре, тоді я піду і скажу твоїй дружині про всі твої походеньки. Не знаю, чи все, але Сережа мені розповідав. Нічого особистого. Жіноча солідарність. І ти? Я знав, що ти ще та змія. Ну, добре, що знав. Ти сам мене змушуєш удаватись до таких методів. Тобто, ти зруйнувала свій шлюб, а тепер хочеш, щоб те саме сталося і з моїм? Не треба давити на жалість. Давай, говори адресу. Гаразд, записуй. Олена приїхала за адресою, яку їй дав Ігор. Вона розуміла, якщо Сергій побачить її у вічко, то навряд чи відчинить двері. Тому Олена вдалася до хитрощів і затулила рукою вічко у дверях. Ти? Що ти тут робиш? Карін, хто там? Іди сюди. Значить, ви разом? Лен, іди звідси. Тобі немає тут чого робити. Карін! За що ти так зі мною? Ми ж з тобою сестри. Сережа, вижени її негайно. Облиш мене, чуєш? Між нами все скінчено. Допомогу на дитину я буду платити. Але більше, щоб я тебе тут не бачив. Олена повернулася до матері і розказала про вчинок сестри. Як я не старалась її правильно воспитати, мені це не вдалося. Вона така ж, як і її батько. Він завжди брехав і маніпулював людьми. Тепер мені, доню, понятно, куди поділась тоді твоя обручка. Я ж сама сказала Карині, що собираюсь її занести ювеліру. Виходить, того вечора вона залізла в мою сумку і вкрала обручку. Господи, за що це все на мою сіду голову? Ма, не обувайся, ти ні в чому не винна, чуєш, ма? Що ж тепер ти будеш робити, доню? Я маю повернути собі свою обручку. Як? Каріна ні за що, добровільно, не віддасть. Я маю спробувати. Олена вирішила поговорити з сестрою. Вона прийшла до офісу, де працює Каріна, в обідню перерву, сподіваючись вмовити сестру повернути вкрадену обручку. Наташа, іди обідати без мене. Про що нам з тобою говорити? Не бачу жодної теми для обговорення. Прошу, просто поверни мені мою обручку. З чого б це? Ти знаєш, мене завжди бісила твоя простота і наївність. Карін, за що ти так зі мною? Це мій чоловік і моя сім'я. Просто поверни мені мою обручку, я спробую тебе простити. Простити мене? Завжди тобі всі щось винні, я в тому числі. Тобі ж все життя все краще діставалося. Що я? Я не розумію, про що ти? Ах, звичайно, не розумієш. А те, що ми з Сергієм разом познайомились, я одразу сказала, що закохалася в нього. А ти що? Почала з ним зустрічатися на зло мені? Заміж за нього побігла? На зло? Ти що, з глузду з'їхала? Він покохав мене, а я його. До чого тут ти? А про твої почуття до Сергія ти тоді з Кирилом зустрічалася і заміж за нього планувала. Навридло. Пожила з чоловіком при бабосах. І досить. Тепер моя черга. Каблучку я тобі ніколи не віддам. Вона тепер моя. А отже, Сергій також мій. А, до речі. Чекай повістку суду. Я попросила Сергія, щоб він якнайшвидше з тобою розлучився. Що я тобі не вірю. У нас Соломія, з такою маленькою дитиною ніхто не розлучає. З його зв'язками це не проблема. Каріна. Олена дуже боялася втратити Сергія. Однак обручку вона так і не змогла повернути. Тому у відчаї Олена знову поїхала до бабусі. Я бачу, не забрала ти обручку. Не забрала і виявилось, що це... Твоя сестра. Знає вона силу двох обручок, і що без твоєї чоловік до тебе не повернеться. Будь ласка, допоможіть мені, бабусі. Значить так, забери спочатку обручку у свого чоловіка. А що це мені дасть? Не перебивай. Як забереш обручку у чоловіка, зроби із паперу дві обручки, схожі на ваші з чоловіком. Одну тримай вдома, а ту, що менша за розміром, віднеси у квартиру своєї сестри і поклади її біля дзеркала. А навіщо? Одна обручка буде іншу додому кликати.
А дзеркало – це як шлях крізь стіни і час. Катя дасть тобі заговір, з яким будеш паперову обручку підкладати. От побачиш, зробиш все правильно, сестра сама поверне тобі обручку. Візьміть, будь ласка. Після зустрічі з бабусею Олена заїхала додому за речима для Соломійки, а потім збиралася на дачу до матері. Біля під'їзду на неї чекала не дуже приємна зустріч з Сергієм. Лен. Привіт. А де Соля? У мами. Є взагалі яка різниця, де Соля? Ти ж пішов від нас? Он навіть на розлучення подаєш. По-перше, я розлучаюся з тобою, а не з донькою. По-друге, я хочу побачитися з Золею. Я дозволю тобі побачити з Солею при одній умові, якщо ти віддаси мені свою обручку. Мою обручку? Я її вже не ношу. І нащо вона тобі? Я буду платити аліменти, в тебе залишається квартира. Чи ти настільки дріб'язкова? Сереж, думай, як хочеш. Якщо не віддаси мені обручку, я зроблю все, що доньку ти ніколи не побачиш. Мою мову ти почув. Бувай. Сергій пішов на умови Олени і віддав їй свою обручку. Жінка зробила все, як наказала бабуся. Зробила я ці паперові обручки, як порадила баба Люба. Але тепер потрібно подумати, як їх підкласти. Я думаю, тут варто долучити твою маму. А? Нехай вона завтра подзвонить твоїй Каріні і скаже їй, що нібито вийшов на зв'язок її татусь. І повідомив, що відправила в донечці круглу суму грошей. Так, так, і що далі? А далі? А далі, що типу, потрібно поїхати в банк і їх забрати. Коли вона це почує, то миттю примчить. А з Солею я побуду. Слухай, класна ідея. Так і зробимо. Ма, йди сюди, є розмова. Наступного дня Олена поїхала до квартири, де мешкав Сергій із Кариною. Чого тобі? Привіт, не бійся, я прийшла не сваритися, а миритися. Тобі повезло, що Каріни зараз немає. Я хочу вибачити, що шантажувала тебе дитиною. Я хочу, аби нормально спілкувалися. Ти мене здивувала, але я згоден. А можна до ванної кімнати руки вимити, а то я каву пролила? Да, звісно. Проходь, вона там. Дякую. Через стіни, через двері, обручка моя, повернись до мене. Ти, паперова, тягни справжню мою за собою. Заговір мій сильний, слово моє тверде. Як я кажу, так і буде. Моя обручка тільки моя. Чекаю тебе у себе вдома. Минув тиждень з того дня, як Олена підклала паперову обручку в квартирі сестри. Але ніяких змін так і не відбулося. Олена зневірилася, що їй вдасться таким способом повернути і обручку, і чоловіка. Спить і не знає, щекується з її батьком. Доню, слухай, а може ще спрацює той заговір? Мам, навіть не знаю, що й думати. Мабуть, було дурістю думати, що якісь папірці зможуть мені повернути мою справжню обручку. Знаєш, сонечко, отчаявшись і не в таке повіриш. Ма, привіт. Я приїхала за своїм загранпаспортом. О, які люди в Голлівуді. Знайди мені його. Зараз, подожди.
А ми з Сергієм летимо на острови. Як тобі? Не рада? До речі, він подав на розлучення, так що скоро це я буду Коваленко, а не ти. Мам, а ти бачила мою каблучку? Сергій зробив мені пропозицію, прямо як у кіно. Тому, Лінок, твоя обручка мені більше не потрібна. У мене буде вже скоро своя, власна. Ну, не поминайте лихом. Мам, тепер дві обручки зі мною. А твоя баба Люба була права. Обручка вернулася? Я в шоці. Тепер у Олени були обидві обручки, і вона вирішила провести ритуал з червоною стрічкою того ж дня, адже від цього залежало її сімейне щастя. Як обручки золоті знайшлися, так і чоловік мій нехай знайде дорогу до мене. Нехай зв'яжуться наші душі трьома вузлами і ніколи більше не розв'яжуться. Наступного ж дня, після того, як Олена виконала ритуал з червоною стрічкою, до неї повернувся Сергій з покаянням і вибаченнями. Лен, ти ж вибачила мені, правда? Я не можу досі зрозуміти, що зі мною відбувалося. Адже я кохаю тільки тебе, чуєш? Сереж, давай пригорнемо цю сторінку. І в знак нашої любові я пропоную обмінятися нашими старими обручками. Ну що? В горі і в радості. Разом назавжди. Хто інший не потрібен, чуєш? Ну, хіба що ще донька і син в майбутньому. Може, в далекому майбутньому, там, через рік або два. Лен, тобі ще не набридло у мами сидіти? Поїхали додому. Ну, поїхали. Олена та Сергій знову щасливі, як і раніше. Але сестру Олена так і не вибачила. Бабуся говорить, що не можна губити свої обручки, адже вони з'єднують родину. Також не можна нікому давати свою обручку, навіть просто приміряти. Інакше та людина займе ваше місце в родині. Дякую. Дякую. Це те, що я думаю? Я знаю, що це може здатися зарано, але я кохаю тебе більше, ніж будь-кого в моєму житті. Альон, ти вийдеш за мене? Боже, так! Ти ідеальний. Да ні, ні, ні! Я квіти в машині забув. Зараз поверну, чекай. Кирилл! Олена та Кирило зустрічалися 3 місяці. І саме в той день, коли Кирило зробив дівчині пропозицію, його збила машина. Хлопець отримав серйозну травму руки і рана довго не загоювалася.
Знайома порадила Олені звернутися до бабусі. Її збори цілющих трав мали прискорити одужання нареченого. І кому ж зілля береш? Нареченому. Катю, принеси мазь на травах ту, що ми з тобою робили останню. І коли ж під вінець? Хотіли через місяць, але тепер я не знаю. Як Кирило дужає, у нього ця рана на руці ніяк не загоюється. Ось візьмій, бабусь. А це прибери. Нехай маже рану двічі на день. Тоді твій коханий скоріше одужає. Дякую. Зачекай. Кажи, вже було таке, що в твоїх кавалерів неприємності траплялися? Та ні. Це в мене скоріше неприємності з хлопцями були. То пропонували зустрічатись, то кидали без пояснень. Бачу на тобі сукню весільну. Ну, знову він запізнюється. Навіть не власне весілля не може вчасно приїхати. Так, Альонка, не психуй. Ви ж самі домовились на 9-ту до ЗАГСу. Може, де у пробці стоїть? Ну все, донечко, заспокойся. Ну не втік же він від тебе, так? Вибач, я передумав, між нами все скінчено, не шукай мене. Тату, це що? Це якийсь дурний жарт? Я йому зараз передзвоню таких людей. Ні. Ні. У мене така чудова. Ти ще знайдеш своє щастя. Ні, він мій єдиний. Іншого я ніколи не кохатиму, клянуся. Це було 4 роки тому. Потім були й інші, але вони швидко зникали. А тут Кирил. Місяці 3 позустрічались і обручка. Але знову ж таки, ця аварія... Може, на мені вінець безшлюбності? Ніякого вінця на тобі немає. Ти чорна наречена. І всі чоловіки від тебе будуть тікати доти, поки ти не дізнаєшся, хто на тебе порчу навів. Не розумію. Навіщо комусь це робити? Кому я дорогу перейшла? Бачу, що до цього чоловік руку приклав. Статний, владний, жорсткий. Навіть нікого такого і не пригадую. Щоб дізнатися, хто він, ти маєш поговорити з своїм колишнім. З Вітією? Та я й бачити його не хочу. У мене тоді під Раксом нервовий зрив був. Мене навіть тато в інше місто до тітки відправив пожити. Я тебе попередила. А там як знаєш. Іди. Олена спочатку вагалася, чи варто дзвонити колишньому нареченому. Однак гордість та образа швидко перемогли бабусині перестороги. Дівчина заспокоювала себе тим, що з Кирилом у них все добре, і що скоро вона вдруге одягне весільну сукню. Головним для Олени було одужання Кирила, тому перш за все дівчина навідалася до коханого, щоб передати йому цілющу мазь від бабусі. Привіт, Кирюш! А я тобі вітамінчики принесла. Тобі це зараз дуже корисно. А ще я тобі мазь чудодійну привезла. Від сліпої бабусі провидиці. Вона сказала, що тобі ця мазь обов'язково допоможе. Може, навіть не доведеться рог по сураксі переносити. Весілля не буде. Та не хвилюйся, кажу ж тобі, що ця мазь чудодійна, на травах. Зараз я тобі її не можу. Вибач, це дуже негарно з мого боку, але я все обдумав і зрозумів, що поспішив. Мені дуже неприємно, але нам треба розійтись. Ти ж казав, що не скривдиш мене. Ти з самого початку знав про ситуацію з Вітією. Прости, я подумав, що тобі краще про це зараз сказати. Раніше ти не міг подумати! Альон, зрозумій! Тільки сором! Бачити тебе не хочу! Минув тиждень. Олена все чекала, що Кирило одумається і вибачиться перед нею. Однак він їй так і не зателефонував. Уявляла, що він так вміє. Ну ти чого така?
Це щось із Кирилом? Його проблеми зі здоров'ям? Та ні, з ним вже все добре. Просто ми ще після тієї сварки не бачились. Камон, але ж ви така пара. Будь ласка, не кажи нічого, я зараз взагалі не маю ніяких сил про це говорити. Ти краще про себе розкажи. Ти ж вся світишся, знайшла когось? Ну, так. Але мені незручно про це говорити, коли у вас із Кирилом. Перестань. Кирил дзвонить. Мені брати трубку? Бери. Алло. Так? Яка зарядка? А, біла така? Так, то ти її в розетці забув. Коли забереш? Ага, добре. Дати тобі з Альонкою поговорити? А, зрозуміла. Бувай. Відмовився. Сказав, що коли останній раз був в офісі, то забув зарядку, приїде забрати. Ясно. Щоб не зіткнутися з Кирилом та знову не влаштовувати йому скандал, Олена вирішила піти з роботи трохи раніше. Але біля офісу на неї чекав сюрприз. Привіт, татуль. Привіт. Ти чого? Був тут, недалеко біля твого офісу. Дай, думаю, заїду. Так давно тебе не бачив. Та й ти не так часто до мене навідуєшся. Вибач, стільки всього звалилося. Ану, відставити вішати носика, ноги в руки і на шопінг. Дислокацію проплачую. Так точно. Але ти сам не просився. Олена була вдячна батькові за турботу та підтримку. Чосі, яка сукеночка. Ану, покрутись. Красотка. Я таку бачила. Цінник, ого. Це що, новий кавалер купив? Та ні, тато. Мій найкращий кавалер. Та твій тато кращий за кращого ухажора. Знає, як підняти настрій. Так. А це що? Це ж браслет Кирила. Так. Він тут вчора був, по зарядку приїжджав. А браслет навіщо знімав? У мене заглох комп. От я його попросила подивитися. Йому було незручно з браслетом в комп'ютері куперсатись. Незручно, кажеш. А що ще він робив? Шампусіком тебе пригощав? Цукерочками, як романтично. Альона, ну я не знала, що ти так відреагуєш. А я думала, ти мені подруга. Олена була розлючена. Вона не знала, на кого сердитися більше. На подругу, яка її зрадила. Чи на Кирила, який не зізнався одразу, що полюбив іншу. Дівчина вирішила сказати Кирилові у вічі все, що вона про нього думає. Нехай всі знають, що ти не тільки брехло, а ще й зрадник. Ео, чуєте, сусіди? Брехло і зрадник. Та яка зрада? Ти що, милиш? Я на це взагалі сил не маю. А для муток Зою, значить, ти достатньо здоровий. Тому що тобі вистачить сил признати, що ти тепер з нею. Ти взагалі ненормальна. Яка тут Зоя? Вона мені взагалі не подобається. А браслет я зняв, тому що кулер її ноуті ремонтував. У нього може бути статика. Іскрай хана мікросхемі. Взагалі мені ніхто, крім тебе, не подобається, зрозумій. Кирилл. Прошу тебе, іди в мене справи. Куди? Я не піду. Прости мене, але ми не можемо бути разом. Забудь мене. Іди ти. Олена заплуталася у мінливому настрої Кирила. Тому дівчина вирішила піти до бабусі, аби дізнатися, що означає дивна поведінка її коханого. Бачу, не говорила ти з колишнім. Чого тоді прийшла? З'ясуй спочатку все з колишнім нареченим, потім повертайся. Вибачте, чесно, я зовсім про це забула. Розумієте, Кирил мене кинув і крутить з моєю подругою. Все повторюється, як з Вітією. У тебе є якась річ, яку тримав в руках Кирило? Я й не знала, що треба щось принести. Чекайте. Ось. Катю, принеси води на руки злити. Брикли твого Кирила. Забери це. То він мені зраджує? Не за те думаєш. Кирило не зраджував тебе. Знайди чоловіка,
який тобі з колишнім нареченим насолив. Тоді зрозумієш, як Кирилові допомогти. Катю, проведи її. Розмова з бабусею викликала у Олени ще більше запитань, на які вона сама мала знайти відповіді. Наступного дня Олена побачила Зою з її кавалером і зрозуміла, що бабуся була права. Подруга не відбивала в неї Кирила. Зой. Так. Зой, ну, чекай. Істерик мені в житті бракує. Ну, вибач мене, дурну. Ну, я не знаю, що зі мною сталося. Ти могла подумати, що я кручу з Кирилом. Ну, воно мені треба. Не знаю. Це був твій хлопець? Так, Тєня. Класний. Так, да, він крутий. Це саме він приїхав до офісу з цукерками і шампусиком, які ми посиділи. Ти фіг знає, що собі подумала. Фантазерка. Ну і що? Вибач. Дурненька ти. Олені стало легше на душі після розмови з подругою. Адже вона тепер точно знала, що Кирило їй не зраджував. А Денис у тебе уважний. Знає, які ти любиш. Так, він ще мені мої улюблені лілії подарував. Ого, романтик. Так, але довелося їх виконати. Уявляєш, у нього на них алергія. А як ви познайомились? Ну... Якийсь невідомий номер? Піднімай. Чорна наречена, моя наречена. Що за фігня? Знаєш, хто це був? Вітя. Той? Твій колишній? От козел. Що він собі дозволяє? Ти чула? Я знаю. Просто його жаба душить, що він тебе втратив. І витворяв всяку фігню. Може, слухай, а що якщо він Кирилу теж дзвонив? Ну там всякі гадості розказував чи погрожував? Олена була дуже зла на Віктора. Дівчина й миті не сумнівалася, що саме через колишнього нареченого в неї почалися проблеми з Кирилом. Олена вирішила одразу з'ясувати правду, тому відпросилася з роботи і пішла до офісу, де працював Кирило. Кирил! Кирил, стій! Будь ласка, давай поговоримо. Дай мені спокій, я тобі вже все сказав. Я поспішаю, до побачення. Нічого. Встигнеш. Так, поки ти мені не розкажеш, що трапилося, я звідси нікуди не піду. Чому ти просто не відчепишся? А чому ти просто не скажеш, що ти Віті боїшся? Я татові скажу, він допоможе. Альон, ну який нафіг Вітя? Я просто передумав. Так не буває, розумієш? Не буває. Чи ти мені весь час брехав, що ти мене кохаєш? Чи тобі лише одне від мене було потрібно? Так ти так і скажи. Так, все, якби що так не можу. Можеш вважати мене божевільним, хворим, трусом, стеклом. Мені все одно. Але як тільки ми почали зустрічатися, зі мною почала творитися всяка фігня. Не знаю, мені постійно сняться жахи. Коли я побачу, мене голова розколюється. Один раз цигани переді мною упали, я не прикалуюсь. Та це збіг. Ага. А коли обручку тобі подарував? Фігак, мене збиває машина. Ні, це не збіг. Хтось ніби полює на мене. Так не буває. Так, на мене знову розколюється голова. Прошу тебе, йди! Іди, та прошу, йди! Йди! Після розмови з Кирилом Олена була у повному розпачі. Вона зрозуміла, що має обов'язково знайти колишнього нареченого. А оскільки його номера в неї не було, дівчина вирішила розшукати Віктора через його кращого друга – Костю. Ми з Вітю зустрічалися. Привіт, Альон. Звичайно, пам'ятаю. Мені дуже незручно. Ти не міг би дати мені новий номер? Мені терміново треба з ним зв'язатися. Запізно ти, Альонка, схопилася. Вітя ще тоді, 4 роки тому, помер. Як помер? Ця звістка для Олени стала справжнім ударом. Вона вже зовсім перестала розуміти, що діється в її житті. Розгублена і налякана дівчина вирішила знову поїхати до бабусі. Він тоді в день весілля і помер. Костя сказав, що його бандити побили. Їх так і не знайшли. А я й не знала.
Ну що ж, краще пізно, чим ніколи. Тепер все ясно. Ти сама клялася йому, що будеш вічно його кохати. Чи не так? Клялася. Не можна присягатися у коханні покійникам і давати їм обіцянки. Твій Віктор на тому світі вважає тебе своєю нареченою. Тому чоловіки біля тебе не затримуються. Дай мені руку. Ти не винна в тому, що Віктор помер. Але заміж не вийдеш, поки не дізнаєшся правду, через кого Віктор тебе покинув і чого вмер. Дух його не відпустить тебе. Але кого йде мені шукати? Це чоловік, який не хотів вашого весілля. Владний, жорсткий. Бачу червоний кашкет на ньому. Більше нічого не бачу. Ну, дізнаюся, що буде далі? Заміж вийдеш. А Віктор більше не буде мучити твого Кирила. А той чоловік, дух Віктора, дуже злий на нього і хоче забрати його до себе. Щойно ти дізнаєшся правду, той чоловік помре. Олена і гадки не мала, що за людина могла зруйнувати її кохання, поки не прийшла додому і не придивилася пильніше до фотографії людини, яку знала усе своє життя. Олена не могла у це повірити, однак всі ознаки вказували на її батька. Наступного ж дня Олена вирішила зустрітися з батьком та поговорити з ним напряму. Щось ти, донечко, дуже сумна. Що там у вас з Кирилом? Та якось не дуже. Як це? Він же тобі пропозицію зробив? Зробив. І передумав. Це якось не по-офіцерськи. Я мушу з ним теж поговорити. Теж поговорити? А з ким ти ще говорив? Ні з ким. То я так. До речі, ти знаєш, де зараз Вітя? Не знаю і знати не хочу. А щодо Кирила? Вітя помер. Його забили до смерті. Проламали череп і відбили нирки. Він стік кров'ю, розумієш? Ого, новина. Але про мертвих або ніяк, або добре. Я навіть не здивуюсь, якщо з ним це сталося не просто так. Ох, і мутний він був той Вітя. Олена злякалася того, що батько і справді міг бути причетним до смерті її колишнього нареченого. Але вона дуже любила тата і побоялася продовжити розмову, щоб не нашкодити йому. Мені треба звіт на роботі доробити. Я мушу йти. Зачекай, завтра доробиш. Вибач, тато, я тебе дуже люблю. Ну, Альон. Протягом кількох днів Олена відчувала себе геть спустошеною. Вона взяла вихідні на роботі, нікого не хотіла бачити, не відповідала на дзвінки батька та друзів. Альона, донечко, я мушу тобі щось сказати. Щось дуже важливе. Давай не сьогодні, давай завтра. Але я мушу тобі сповідатись. Я не можу більше в собі цього тримати. Не можу. Будь ласка, не кажи нічого. Ти знаєш, я Вітю ніколи не любив. Роздовбай, комп'ютерні ігри грав. Не житла, не освіти. Та що він там на цій стройці мав? Копійки! Тато, перестань! А ти? Ти в мене така відмінниця. Ми з мамою тобі квартиру купили. Та він тільки мріяв, як нам на шию сісти. Це ж який куш для хлопця з села, га? Неправда, він хотів цього сам добитись. Я йому як нормальному мужику роботу давав. Відмовився. Каже, сам знає, що мені по душі. З гонором. Сказав, щоб не ліз до тебе. Не дійшло. Ну, я й дав наказ своїм хлопцям, щоб вони пояснили, хто й кому пара.
Після цього він мав подзвонити тобі і сказати, що ви вже не в стосунках. Ти вбив його! Ні, дитино моя! Ти знаєш, я б ніколи цього не зробив. Це вони, ці ідіоти, вони його вбили. Вони перестарались. Після чого вони взяли його мобілку і написали тобі, коли ти вже була біля Зоксу. Тато, як ти міг? Але бачить Бог, я не хотів цього. Що ти наробив? Невдовзі після своєї сповіді батько Олени дуже сильно захворів. Майже 2 місяці він був на межі життя та смерті. Але зрештою він одужав, бо дух Віктора його все ж таки вибачив. Кирило та Олена знову зійшлися і готуються до весілля. Бабуся каже, не можна присягатися у вічному коханні покійникам. Вони вважатимуть вас навічно своїми нареченими і стануть заважати будувати серйозні стосунки з будь-ким іншим. Кицюнь? Ну все. Тепер всі мужики мене захочуть. На тусь ти чого? Що? Хочеш мене? Петро та Наталя нещодавно одружилися і були щасливі разом. Але останнім часом Наталя почала дуже незвично себе поводити. То приходила пізно, занадто яскраво одягалася та малювалася, то знову була такою, як завжди, милою та скромною. І почалося все після химерного видіння Петра. Тому, почувши про бабусю, він вирішив завітати до неї за порадою. Ви побачите. Хто наступний? Я. Заходьте, будь ласка. Бачу, не хотів ти сюди йти. Вибачте, я не дуже вірю в всі ці штуки, але... Сідай, кажи вже. Чого прийшов? Розумієте, моя дружина Наталя дуже дивно себе поводить. Я за неї переживаю. Тому що в останнім часом вона взагалі на себе не схожа. Дай мені праву руку. Я відчуваю тут обручку. Інакшу. Більшу, тяжчу. Так, Наталя, моя друга дружина. Ясно. Та ви не подумайте. Я коли до Наталі пішов, не дуже переймалась. Почуття у нас устигли. Дітей немає. Ну, от і... А з Наталею спочатку добре було? Та вона була просто ідеальна. А тепер... А тепер тобі здається, ніби ти з різними жінками живеш. Так. Моя Наталя, вона тендітна, ніжна, турботлива. А тепер поводить себе як справжнє стерво. А на днях вона мені таке сказала. Натуся, а де? Та ти чого в такому вигляді? Ти куди зібралася? Та поки що нікуди. Це я так. Вирішила оновити гардероб. Ну, не все ж мені як курка ходити. Я ще молода. Так у тебе і так багато одягу, і гарного. Ой, що ти в тому розумієш? На смак і колір фломастери різні. Добре, проїхали. Слухай, а де борщ, який я вчора зварив? А я його вилила. Мені там м'ясо і капуста так смерділи, я думала, мене просто знудить. Вибач. Слухай, Натусь. А, ну,
тебе так часто настрій міняється. І ця чутливість до запахів. Може, ти це і не у того? Що? Ну, вагітна. Ти прекрасно знаєш, дітей я не можу мати. І досить вже про це. Ми можемо поїхати за кордон до лікарів. Вони такі дива роблять. Я угоду закрию, премію отримаю і поїдемо. А ще ми можемо перестати про це говорити. У житті і без дітей є багато приємних речей. Наприклад, моя фігура, яка лишиться при мені і не розпливається, як баняк з тістом. Та твоя фігура божественна. Ти навіть якщо погладшуєш, я буду любити кожен сантиметр твого тіла. Ну ти тільки уяви, це ж ці пальчики, вони такі... Пальчики, не чіпай! Помаду всю розмажеш. Ти поняття не маєш, що таке діти. Постійні крики, брудні памперси. І це я не буду спати по ночах і годувати грудьми, а не ти. Тому досить тулити мені оцю всю фігню. Розумієте, Наташа раніше дуже хотіла дитину, але ніяк не могла завагітніти. Що ми тільки не робили? Дослідження, лікарі, аналізи. А зараз? Та її ніби підмінили. Зараз вона каже, що взагалі не хоче дітей. А якщо я чую про це, то просто скаже ні. Може, в неї щось з душевним станом. З головою твоєї дружини добре все. Бреше вона тобі, що безплідна. Але чому? Навіщо? Є причина, чому вона не хоче дитину від тебе. То що ви хочете сказати? Що вона мені зраджує? Що в неї хтось є? Та бути такого не може. Може. І в тому, що твоя дружина на сторону пішла. Я і твою провину бачу. Так я не розумію, що я роблю не так. Я зарплату додому приношу. По дому помагаю. Зварити, їсти, прибрати. Не п'ю. Чого їй ще бракує? Більше нічого тобі зараз не можу сказати. Слова бабусі про зраду дружини примусили Петра замислитися. В той вечір Наталя знову повернулася пізно. Однак Петро вирішив не поспішати із висновками, а спочатку все прояснити. Ну і де ж ти була? Чого так пізно? Ой, я так втомилась. Отчепись. Відвертої розмови з дружиною у них не вийшло. До того ж, Петро помітив, що Наталя була на підпитку та відчув від неї аромат чоловічих парфумів. І хоч йому було дуже гидко, він заглянув до неї у мобільний телефон. Те, що він там знайшов, його неприємно вразило. Петро не хотів вірити у те, що Наталя зраджує його. Однак, як не силувався, не міг опанувати себе і припинити ревнувати. Тому він вирішив простежити за дружиною, щоб побачити, з ким у неї була призначена зустріч. Тепер Петро не мав жодних сумнівів щодо причини дивної поведінки Наталі. Він ледь дочекався вечора, аби нарешті з'ясувати з нею стосунки. Ну, і як тобі з ним? Ти чого? Ну, краще, ніж зі мною. Пить, ти про що взагалі? Я тебе бачу, не відбрехуся. Сьогодні друга дня, перехрестя в вулиці. Ти сіла в машину до якогось мужика? Пить, ти чого? Я піймала грача. Котику, зрозумій, я спізнювалася на важливу зустріч. Мене вже чекали клієнти. Слухай, ти ходиш вріжена, як не знаєш що. Спізнююся з роботи. Може, досить брехати, а? Я тобі клянусь. Я ні на кого, окрім тебе, й дивитись не можу. І не хочу. Я бачу. Як той грач цілував тебе? Так, то був не таксист. Це Олег Борисюк, наш найжирніший клієнт. А, Борисюк, ну. Я за ним місяць бігала. Якщо я вмовлю його підписати контракт, то місце начальника відділу мені гарантовано. Чому? А навіщо було брехати? Ну, ти в мене такий ревнивий, такий пристрасний.
Я не хотіла тебе провокувати. Як я тебе люблю. Ти просто зводиш мене з розуму. Коханий, ти в мене такий ніжний. Вночі між подружжям було все ідеально, як і раніше. Петро повірив дружині, що вдень він бачив її не з коханцем, а з покупцем. Але наступного вечора Наталя взагалі не прийшла додому і на дзвінки не відповідала. Тому чоловік знову поїхав до бабусі. Бабулю, бо я забутався. Що мені робити? Хочеш вірити своїй дружині? От і віриш. Тоді скажіть мені, я хочу точно знати. Наталія розлюбила мене? Так. Але не по своїй волі. Щоб дізнатися, в чому причина, мені потрібно її якусь річ. Будь-яку. Та я нічого Наталчиного не брав. Я ж не знав. Я ж просто зірвався, до вас приїхав. Що на тобі одягнув? Сорочка. Звідки ти її взяв? Колишня дружина подарувала. А навіщо ти зараз її носиш? Тьва, що такого? Вона ж легенька, приємна на дотик. Та їй під все підходить ідеально. Тома її сама пошила. Вона ж кравчиня. Ще й сама шила. Кажеш, вона спокійно прийняла те, що ти пішов від неї. Ну... Помиляєшся. Серце її після твого уходу від злості почорніло. І від злиднів у твоїй родині тільки радіє. Мабу, Люба, що мені робити? Хочеш миру з Наталею? Не носи цю річ. Зрозумів? Зрозумів. Петро не знав, чи вірити йому словам бабусі. Невже якась сорочка могла зруйнувати його відносини з дружиною? Зрештою, Петро так і не наважився позбутися улюбленої речі. Коли Петро повернувся додому, Наталі все ще не було, а її мобільний не відповідав. Що, красуня? Немає нашої хазяйки. Чоловік не знав, де шукати дружину. Він зрозумів, що бабуся була права, і він може втратити Наталю назавжди. Петро вже не сумнівався у словах бабусі, і сорочку, пошиту колишньою дружиною, вирішив зняти. Заради Наталі чоловік зважився піти до своєї першої жінки, Тамари, і спитати напряму, чи справді вона доклала руку до того, що в його родині почалися проблеми. Проходь, сідай. Чай будеш? Ну, як подружнє життя? Конфетно-букетний період, і ти досі моїш посуд? Забирай, воно себе буде. Петь, ти чого? Вона ж тобі так подобалась. Ти казав, що краще не носив, і вона тобі так до лиця. Слухай, я не знаю, що ти там мутиш. Може, це якийсь там обряд на розлуку, чи як там? Але я ціную відносини з Наташею і її накину. Ого, я бачу, медовий місяць уже скінчився. Слухай, ти мені зуби не заговорюй. Петя, а ти голодний? У мене борщ є. Щойно зварила. Твій улюблений. Давай, сідай, поїж, заспокойся і все мені розкажеш. Пахне смачно. Що, не балує тебе твоя вегетаріанка борщами? Не починає, а? Так, все, мовчу, мовчу. Я бачу, ти весь на нервах, і тобі потрібно заспокоїтись.
Петя, ти не переживай. Навіть якщо хтось з вас зверне наліво, це можна пережити. Я ж якось пережила, коли ти від мене пішов. Ну що, ти вже ситий? А от я ще дуже-дуже голодна. Коли Петро прокинувся зранку у колишньої дружини, йому було соромно. Але зрештою він вже сумнівався, що Тамара могла щось зробити Наталі. Доброго ранку. Після доброї ночі ранок добрий. А я тобі млинців свіженьких нажарила. Сідай, пригощайся. Петро зрозумів, що дуже скучив за Тамариним домашнім затишком. Тож, коли йому нарешті подзвонила дружина, він неохоче підняв слухавку. Слухаю. Субота, 12-та. Ми через годину маємо їхати до Балушиних. Де ти ходиш? Краще скажи мені, де ти була всю ніч? Не починай. Думаєш, я не знаю, що і ти не ночував вдома. Василіса голодна сидить з вечора. Де ти є? Я у Тамари. Тобто у тебе повна свобода дій, а я не маю права сходити в гості до колишньої дружини? А, тобі тільки треба було дозволу. Давай, йди, ночуй у неї, дозволяю. Можеш у неї лишитися назавжди. Петро вирішив, що Наталі він не потрібен. Адже коли чоловік прийшов додому, квартира була порожня і його там ніхто не чекав. Натомість поруч з Тамарою він почувався тепло та затишно. На. Петро наважився покинути Наталю, яка до нього збайдужіла, і остаточно повернувся до колишньої дружини. Ось і все. Життя. Щоб уникнути крадіжки даних, слід дотримуватися цифрової гігієни. Нікому і ніколи не передавати дані зі своєї картки. У вікнах новини. Тому не треба, я й сам є. Міг би. А мені для тебе це зробити приємно. Дерев'яна хата спалахнула пізно. Знаєш, останній місяць такий нервовий був. Давай відпочинемо. Ось тут, наприклад. Можна. Можемо відпустки взяти, поїхати. І буде другий медовий місяць. Можна. А для того, щоб остаточно почати з чистого листа, може подаси на розлучення? Так. Подам. Завтра подам. Однак наступного дня Наталя обірвала Петрові всі телефони. Попри його бажання зустрітися з нею лише в суді, вона змусила його поговорити віч-навіч, просто приїхавши до будинку Тамари. Петечка, я так за тобою скучила. Слухай, я прошу швидко сказати, що ти хочеш, і прощаємось. Петя, будь ласка, повернись. Я без тебе жити не можу. І без своїх походів на сторону теж. Дякую, мені це видно, не зі мною. Пробач мені, прошу. Так, я згрішила, але не по своїй волі. У мене відчуття, ніби хтось мене з дому жене. В чужі обійми кидає. Це як галюцинація якась. Так-так. Голова закрутилася, ноги підкосилися. Раз, і ти вже в ліжку чужого мужика. Шкода. Я лишаюсь з Тамарою. Петюню, а я твій улюблений холодець приготувала. Угу. Ой, весь зайнятий, такий в роботі. Тома, я повинен доробити презентаху і ти. Слухай, а давай після роботи ти знайдеш час і підемо купимо тобі нові туфлі. Навіщо? Мені ці подобаються. А мені ні. Вони зовсім не модні і не солідні. Ну, чесне слово. Я працюю. Пітюню, а я тобі сорочку попрасувала. Після того, як Петро побачився з Наталею, він відчув, що все ще любить її. Ідеальний домашній затишок і нав'язлива турбота Тамари вже гнітила його. Але знову покидати першу дружину Петрові було соромно. Тож чоловік вирішив піти до бабусі за порадою.
Я так заплутався, відчуваю, що кохаю Наташу. Злий на неї, ревную, але хочу бути з нею, але ніби якийсь повідець на шиї, ніби тягне до Тамари. І нічого з собою робити не можу. Ану, згадуй всі речі, які ти брав з дому, коли йшов від першої дружини. Та пішов в тому, в чому був. Думай та згадуй. Поклади руку на стіл. Що це в тебе? Це шерсть від Васьки, Василіса, кішки нашої. Ану, покажи. Катю, принеси молоко, налий в блюдце. Точно. Я ж лише її тоді забрав. А я ще думав, чому Тамара так легко віддала свою улюбленицю? Ця кішка більше любить Тамару, ніж тебе. Кинь шерсть в молоко. Тамара одразу надумала тебе повернути. І перед тим, як віддати тобі кішку, вона начесала її гребенем і нашептала приворот. А Наташа? Любить тебе. Але на зраду її штовхає пороблена кішка. От тому твоя Наталя і гуляє, немов кішка. І коли Василіса поруч, ви як кішка з собакою. Так а що робити? Тобі вирішувати, з ким ти бути хочеш. Якщо з Наталею, кішку мусиш першої дружини залишити. Або провести обряд. А який обряд? Я зараз тобі все розкажу. Пітюню, я вдома. Милий, а ти не зарано речі збираєш? Я лише сьогодні путівки забронювала, поки ще підтвердження прийде. Ми нікуди не їдемо. Їдеш ти. Я йду від тебе. Ти чого? У нас же все добре було, просто ідеально. Ще скажи, що назад до Наташки. А якщо і так, то яка тобі різниця? Але ж вона тягається непонятно з ким. І ти про це прекрасно знаєш, і ти так просто їй все пробачиш? А ти звідки знаєш? А хто про це не знає? Свідка моя її бачила в нічному клубі з двома мужиками. Свідка твоя вже 2 роки, як в Америці. Ти хоч мала совість не брехати і не наговорювати. Але це все одно правда, і ти про це знаєш. Не викручуйся. А я знаю, що ти ворожила, щоб нас розлучити. Так, я ворожила. Бо я люблю тебе і готова боротися за тебе. А Наташці твоїй багато чого не треба, щоб по чужих ліжках таскатися. О, як ти ворожила, то Василіса собі і лишай. Сьогодні ж ввечері я її втоплю, поняв? Вона мені нафіг не потрібна, твоя дурна тупа кішка. Петро був вражений жорстокістю та підступністю Тамари. Він зрозумів, що жодні борщі та домашні затишок не втримають його біля неї. І він більше не хоче мати з Тамарою нічого спільного. Ну і вали до своєї стерви під 3 чорти! Петро повернувся до Наталі і перш за все провів обряд очищення кішки Василіси, як йому і порадила бабуся. Ворожіння більше сили немає. Хай буде так, хай буде так, хай буде так. Тайга! Що? Після обряду подружнє життя Петра налагодилося. Наталя знову стала люблячою та вірною дружиною. А невдовзі сталося диво, і вона завагітніла. Зараз щасливе подружжя очікує на народження хлопчика. Бабуся каже, через тварину, як і через предмети побуту, можна навести вроки та прокляття на людину. Тому якщо берете додому чужого домашнього улюбленця, для того, щоб уберегтися від неприємностей, його потрібно спочатку почистити, вичесати шерсть із замовлянням, а гребінь спалити.